Ворожнеча між рідними братами точилася давно. Часто густо розбірки між кровними родичами відбувалися на очах у сусідів. Люди кажуть, через норовливий характер молодшого діставалося усім. Не догода йому нічого не сказати, нічого. Він зі всіма казав, що ведьми тут, бо бараболі родяться такі, во, вас, а в нього такі, во, то це ведьми, отаке, во. Найбільше суперечок між братами виникало через батьківську хату. Того дня родичі у будинку вирішили знову обговорити питання продажу нерухомості. Однак переділ спадщини переріс у масштабну сварку. А згодом сусіди почули постріли і викликали правоохоронців. Йшла, спустилася, бо то чула вистріл, десь був чи в садку, чи коло хати, чи за хатою, чи в хаті. Не знаю, но чула вистріл. Він лежав тут, під тим, а він його відтягнув аж туди, во, де та плащ лежить, де той плащ лежить. Відтягнув, потягнув мертвого і накрив як воно називається, накидка, плащ-палатка, така накидка. Накидкою накрив і це во колесо зверху приложив. Молодший 71-річний брат з обрізу рушниці застрелив старшого 77-річного і його 61-річну співмешканку. Після цього пенсіонер підпалив хлів, притягнув кисневий балон та балони з пропаном-бутаном і відкрутив газові комфорки. Ще мить і усе б злетіло у повітря. Завадили правоохоронці та рятувальники. Рятувальники оперативно винесли балони за межі об'єкту, де відбулася пожежа, тим самим запобігли його подальшу вибуху, руйнування тієї будівлі, а також, що могло спричинити, руйнування сусідніх будівель. На подвір'ї даного будинку ходив чоловік з обрізаною мисливською рушницею. Коли ми подали йому команду покласти зброю на землю, не рухатися, він зайшов за будівлю і зробив один постріл, потім через декілька хвилин зробив другий постріл. Спроба самогубства виявилася невдалою. Чоловік із пораненням грудної клітини нині у лікарні, каже, про скоєне шкодує і додає, мовляв, на злочин пішов, бо брат систематично його обкрадав і навіть, аби нашкодити йому, вдавався до чар. Все почалося ще з прошлого року. Я в реанімації був, він так мені довів мене. В больниці був півтора місяця. Тим часом документи, ці ключі взяв і попорав собі. В хаті так не треба було ховати, хай стоять. Жалкую, звісно. Жалкую за те, що сталося, жалкую за те, що гроші вкрав. Так порчу навели на мене. Брат, він сильний сатаніст. Да. Це сила, якщо вірити в це. А от чи повірить суд, час покаже. За подвійне вбивство пенсіонеру світить довічне позбавлення волі. Підозрюється він в скоєнні вбивства. Це стаття 115, частина 2, вбивство двох і більше осіб. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Юлія Сафурова для інформаційного випуску.